подальшому вони будуть так само часто приїжджати, але вже з конкретною допомогою для Тернопільщини, для нашого краю. Я би перш за все хотів би подякувати Ярославу Михайловичу. Я знаю, зразу журналісти будуть писати, що «Свобода», «Дякую регіону» і тому подібне. Ні, це я дякую Олексій Кайда, дякую Ярославу Сухому. Мені було приємно працювати з цією людиною, з цією особистістю, яка, перш за все, що я ціную, це є дотримувалося слова. Для мене це є, напевно, найосновний з критерії. І мені працювалося весело з цим. Тому я хочу побажати, Ярославе Михайловичу, щоб ваша кар'єра не зупинялася. Мені приємно, коли мої, майже, можна так сказати, земляків десь просувають по службі. Я хочу вам побажати здоров'я, вам, і безпосередньо, щоб ви передали мої вітання вашій дружині, і щоб ви завжди заїжджали, коли вам тільки захочеться, і приїжджали до Тернопільщини.